Сьогодні я хочу проповідувати, друзі, на таку тему. Тема сьогоднішньої проповіді звучить так. Церква, що очікує Господа, царя та коханого. Що очікує Господа царя та коханого? Чому ми будемо сьогодні казати про це? Давайте я вам скажу так. Якщо б мені сказали, якщо б мене попросили сьогоднішню проповідь виразити одним, одним лише словом, я б сказав таке слово: баланс. Баланс. Е, дивіться, баланс це не модне слово, але це дуже корисне, це дуже потребне слово сьогодні, в наші дні. Чому? Тому що без балансу е, ми завжди будемо потрапляти в якісь екстреми. Наприклад, є такі монодієти. Хто чув колись про монодієти? Знаєте, монодієти, Дієта, там хтось називає сказати на українській мові, не знаю, як сказати. Кремльовська. да. Не знаю, як сказати. Знаєте, монодієта. На, побувте на цій дієті там 3-4 тижні, нирки відмовляють. Е, кефірна дієта, побувте на цій дієті кілька тижнів, і там кишечник ушов в мінус. Тому дивіться, люди, якщо ми кажемо про щось, про що б ми не казали, там завжди потрібен баланс. Хто розуміє, що у вихованні, наприклад, дітей потрібен баланс? Можна дітей виховати лише любов'ю, чи ні? Без дисципліни, без навчання. Без інколи навіть примуса. Можна чи ні? Баланс. Бачите, баланс. Е, потрібен баланс у заняттях спортом. Потрібен баланс потрібен баланс е, у тому, що. На, хто, хтось каже, на, наприклад, треба пити, там я не знаю, скільки літрів води в день. Не, пити, я проводу. Потрібно пити воду. Тут теж потрібен баланс. Інколи потрібно, а інколи ну, ну все, не, не треба її пити, все. бо багато води це теж не, не корисно. Саме тому, друзі, сьогоднішня проповідь, я б сказав і так, баланс. Це проповідь про баланс. Це проповідь про те, як, Господь, як наш Бог, як наш Бог, він має бути Господом, він має бути царем, та він має бути коханим для нас. І саме це я б хотів сьогодні, щоб ми з вами, з вами відкрили для себе. Саме про це ми будемо сьогодні з вами говорити. І так, ви, вихід, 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 друзі, це не вихід, Вихід це книга ісход по-русски. Бачите? Вихід це не вихід, а ісход. Вихід, третій розділ, 14-й. 14-й вірш. Бачите, як? Я знаю, як спілкуватись но... Це вам підказка така. Лайфхак. Якщо ви не знаєте, як сказати, ви так підведіть а потім люди вам допоможуть. Помощь. да зала. зала. І так, вихід, третій розділ, 14 вірш. чистих І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. І сказав: отак скажеш, Ізраїлевим синам. Суші послав мене. Суші послав мене до вас. Дивіться, люди. А, така штука. Ізраїльський народ 400 років, 400 ліття вже знаходиться у рабстві. Вони поневірянні, там ну в них все, грошей нема, їжі нема, працювати заставляють і так далі, і так далі, і так далі. І ось вони, Бог, вони вопіяли, вони, вони кричали, волали до Бога 400 років. Вони просили, щоб Господь допоміг їм. І Бог дав народитись Моїсею. І Він зараз посилає цього Моїсея до ізраїльського народу і, посилаючи Моїсей, задає йому питання. Ну, знаєте, так він прийшов до себе. Все це добре, все це дуже позитивненько. Але я тоді туди, туди прийду. Мало того, що хто не знає, Мойсей розшукували за вбивство єгиптянина, Хто пам'ятається? Його розшукують за вбивство, і йому загрожувала смертна кара. Чому? Тому що він вбив, вбив єгиптянина. Ну, ніхто не буде рахуватись, чи було це правильно чи неправильно зроблено. Його спочатку вб'ють, а потім буду розбиратися. І оцей Моїсей, він каже, але він ну, розмірковує, думає так, він думає. Але я прийду до них. Знаєте, ми всі кажемо: треба, щоб вся Україна встала, а ви підійміть ту Україну. А ви спробуйте підняти Україну. Я вам кажу це як пастор. Я вважаю, що в нас дуже гарна, суперова, але невеличка церква. Пастор невеличкої церкви, я вам скажу так: підняти одну людину. Це три крани треба. А щоб ця людина щось почала робити, що треба, пастор Льош? Тут штанів треба зробити два сальто Морталя тройних Ти не можеш цього зробити. І Мойсей, розуміючи це, він каже Богу, як я пойду, що я маю сказати їм? Що я маю сказати їм? Я думаю так, що Мойсей, він, мабуть, гадав, що Бог скаже йому: ти прийдеш, і я там все переверну до гори дривом, і все буде там, оу, супер, і всі побачать, що це я тебе послав. Але дивіться, що Бог відповідає Мойсею. І сказав Бог Моїсеєві, Він що каже, я той, що є. Що я хочу вам сказати, друзі? Є зараз така небезпечна, небезпечна ситуація в християнстві. Багато хто з віруючих людей, вони більш сфокусовані на тому, що Бог може зробити, ніж на тому, хто Він є. Ще раз. Дуже багато віруючих людей у теперішній час, коли ми страждаємо, коли ми проходимо дуже складні обставини життєві. Хто просив Бога за період цієї війни? Хто просив Бога, щоб Бог скінчив цю війну, щоб ця війна скінчила, щоб все нормалізувало, щоб все було добре? Є такі люди. Чесно, молились. Дивіться, багато з нас ми молимось про те, про те, Бог щось зробив. І я думаю, я так гадаю, що Мойсей саме так він теж собі думав. Він думав, що Бог зараз скаже: ти підеш і я зроблю те, те, те. І що йому дивіться, що Бог каже? Бог нічого не каже, не каже нічого, що він буде щось робити. Що він каже? Скажи їм, що я той, хто є. Я той, хто є. Тобто Бог відкриває сутність свою Мойсею, і він каже, коли ти прийдеш до них, Теж відкрий їм, розкажи їм про мою сутність, про те, хто я є, не що я можу зробити, а хто я є? Ще раз, ні що я можу зробити, а хто я є. І я думаю, що у цьому є е, е, відкриття, откровення цієї проповіді, воно саме дуже таке просте, дуже просте откровення. Откровення ну, буквально таке. Перш ніж ти. Хочеш або бажаєш, щоб Бог щось зробив в твоєму житті, будь впевнений, що ти розумієш, хто він є взагалі. І можливо, можливо коли ти розумієш, хто він є, ти зрозумієш, що є деякі речі, про які навіть не, не варто молитись. Навіть не варто молитись. Навіть не, навіть не варто, наприклад, я вам скажу таке. Наш північний сусід вирішив, що він може змінити е світовий, е світовий стрій, світовий уклад. Ну, Отак от вони собі чомусь вирішили. Вони вирішили, що вони можуть це зробити. У мене таке питання до тих, хто читає Біблію. Скажіть, будь ласка, що Бог каже, хто може змінювати народи? Тільки він, правда? І знаєте, я розумію, коли е про це як е будуть, переживають? Про це хвилюються невіруючі люди. Переймаються цим невіруючі люди. Це доб... це нормально. Це звичайно. Ну це в цьому нема нічого незвичайного. Коли цим переймаються невіруючі люди, окей. Але коли цим починають перейматись віруючі люди, які знають Бога, це вже проблема. Тому що в цей час ми забуваємо, ми відкладаємо у сторону те ту істину Бога про те, що тільки він може змінювати народи, тільки він вирішує долю народів. Тільки Бог може вирішувати долю народів. Хто небудь може сказати на це амінь? Хто знає, що тільки Бог вирішує долю народів. Дивіться, як було з Радянським Союзом. Що було з Радянським Союзом? Хто вирішив його долю? Всі кажуть Горбачов, нічого подібного. Господь вирішив долю. Господь вирішив долю держави, яка була над державою, державою надсвітового рівня. Так вважали. І Бог вирішив це питання. Чому ми вважаємо, що сьогодні у цій війні або у цих обставинах саме не Бог вирішує це питання? Бачите, невіруючі люди, вони кажуть, ЗСУ вирішує це питання. М -м -м -м. Я скажу так: Бог використовує цих людей, так, але вирішує тільки він. все що може бути, воно буде. Саме тому, коли Бог посилає Моїсія, Він не каже, що він буде робити, він каже, розкрий їм мою сутність. Я хочу, щоб ми зрозуміли з вами, люди. Коли тема тема цієї проповіді, ще раз, можна, можна повернутися до цього слайду? Тема проповіді. Церква, що очікує, кого ми очікуємо сьогодні? У під час війни кого ми очікуємо? Ми сьогодні очікуємо визволителя. Чому? Тому що нам треба, щоб Бог зробив визволення. Бачите? І це проблема. Церква, ми, як церква, ми, віруючі люди, ми стали більш сфокусовані на тому, що Бог робить або що Він може зробити. Хто знає, що у Бога багато імен, так? Бог багатьма іменами користується і називає себе Він Єгова нісі, Єгова Іра і так далі, і так далі. А хто знає, яке перше ім'я Бог відкрив своє, яке перше ім'я Бог відкрив? Саме це. Скажи їм, що я є. Єгова. Тобто я є, я є. І це перше м'я, яке ми маємо розуміти. Ми маємо розуміти, що вирішує все, друзі, не те, що Бог може зробити, а вирішує все те, хто він є і хто він є для тебе. Ким він є для тебе. Саме тому я хочу сьогодні, друзі, щоб ми з вами зрозуміли, що наш Бог, Бог, з яким ми, я, який, я, я не знаю, з яким ми зв'язали своє життя, він має бути для кожного з нас. Господом царем та коханим. Господом, царем та коханим. І саме цьому, саме цьому, саме про це ця проповідь. І так, давайте я вам прочитаю, наведу приклад. наведу приклад Наприклад, хто з вас чув, коли що такі слова, Бог тебе любить? Хто чув такі слова? А хто казав такі слова? Бог тебе любить. Казали такі слова? В мене до вас питання. Чому ви так впевнені в цьому? Там ніде в Біблії ви не знайдете, що Бог тебе любить. О, що що? Дивіться, написано, написано. 1 Йона 4,16 написано. І ми пізнали і увірвали в любов, яку має до нас Бог, бо Бог є любов. Бог є любов. Тобто, дивіться, коли Бог відкриває свою сутність, що Він є любов, ми можемо впевнено, переконано сказати будь-якій людині, що Бог її що любить, тому що він є любов. Тобто, ми не просто кажемо: дивісь, Бог може це зробити і це зробити, і це. І через це ти можеш зрозуміти, зрозуміти що він тебе любить. Ні. Ми переконані, що Бог любить нас і Бог любить будь-яку людину, тому що сутність його є любов. Це Його сутність. Саме тому давайте повернемо ще раз до е, першого місця списання, там і сказав Бог Мойсеєві. Дивіться, він знов він не каже, що він може зробити. а Він каже: Я є той, що є. Що це означає? Дивіться, я колись вже розповідав ще раз. Е, уявіть собі. Е, е, Таку е, лінію часу. Уявіть собі, лінія часу. Це минуле, це теперішнє, а це майбутнє. Дивіться, де ми з вами зараз знаходимося, з цих з е, проміжків часу на цій лінії часу, де ми є зараз? Минулому, майбутньому або теперішньому. Майбутнє. Теперішній, так? Я, у мене є до вас питання. Коли нас з вами ще не було, коли нас з вами не було, Бог був чи ні? Окей. Okay. Коли цієї війни не було Бог був чи ні? окей Зараз, коли ми є Бог є чи ні війна, коли йде Бог є чи ні, окей коли нас з вами не стане, а нас з вами не стане одного дня, Бог буде чи ні. Коли війна скінчиться, Бог буде чи ні, саме це Бог намагався сказати відкрити Мойсею. Він сказав, Моїсей, не переймайся цією штукою, що я можу зробити, тому що я не тільки можу зробити, а я завжди роблю все, що я хочу. Тому що. Фараон є і його не буде, і коли його не було, я був. Я хочу, щоб ми з вами, ми з вами, як віруючі, щоб ми з вами відійшли від цієї дуже поганої звички, коли ми більш фокусуємось та розуміємо та е, переймаємось тим, що Бог може або чого він не може зробити. Дивіться, коли людина відходить від Бога, хто чув такі, він каже: я думав, що Бог зробить те і те і те, а він не зробив. Саме тому я на нього образився, і я більше не хочу в нього вірувати. Хто чув такі слова? На що люди ображаються? На те, хто Бог є, або на те, що він зробив чи не зробив? Бачите, ми хочемо бути впевнені, переконані в Богу, ну, е, в Бозі, тому що ми думаємо, що Він може зробити в моєму житті, і коли він не може, або він коли щось не робить, тоді ми кажемо все, отак, от така штука. Саме тому Бог, друзі, Він. Ну, наш Бог, він супер, він, я скажу вам так, він не геній, він супергеній. Наш Бог супергеній. Саме тому він каже Моїсею, я думаю, що Бог сьогодні каже і тобі. Він каже, перестань хвилюватись про те, що я можу зробити в твоєму житті або чого я не роблю в твоєму житті. Перестань про це хвилюватись. Тобі треба хвилюватись тільки про одне. Хто я є? Хто я є в твоєму житті? Що ти розумієш про мене? Хто. Я є в твоєму розумінні, хто я є в твоєму мозоку, хто я є в твоєму серці. Як ти відносишся до мене? Наприклад, хто з вас розуміє, якщо наприклад, якщо чоловік відноситься до своєї дружини, як до е кухарки? Скажіть, будь ласка, він бачить її кухаркою. В його розумі, в його, в, його, е сум, в його мізках, вона є лише кухарка. Скажіть, яким буде його відношення до неї? Як до кухарки, все. Якщо дружина думає, що чоловік це е, гаманець, яким буде її відношення до нього? Є гроші у гаманці? Ти супермуж. Немає грошей. Вибачай, кожного своя, кожного свій шлях. Так чи ні? Чому це так працює? Чому воно, так, чому воно саме так є? Тому що люди, слухайте, Бог, Бог установив цей принцип. Принцип цей, принцип цей звучить е, таким чином. Важливо не, не, не що, може з, е, що може зробити людина або Бог, а найважливіше, хто вона є. Тому що коли ти розумієш, хто вона є, або хто є Бог, ти пройдеш будь-які складнощі життя. Тому що ти розумієш, хто поруч з тобою. Саме, цьому, бо, саме тому Бог, відкриваючи це Моїсею, він не сказав. Мойсей, я буду робити це. Ти побачиш. Скажіть, Бог знав, що він буде посилати перепелів? Знав. Бог знав, що він буде е, забезпечувати їх водою та їжею. Знав. Бог знав, що він буде, що він вб'є фараона. Знав. Бог знав, що він може перемогти е, всіх тих там магів, колдунів, єгипетських ні? Знав. Але він каже: це ну нічого, це пиль. Це пиль, пилюка. Я можу зробити набагато більше, я можу зробити все. І він каже, тому що я є, і це є моя сутність. Наші дні, церква. Нам треба з вами зрозуміти одну лише річ: Бог є, Бог є а Господом, Царем та коханим. Якщо ми будемо тримати цей баланс, ми зможемо пройти будь-які складнощі життя. Давайте я вам це покажу. Відкрите за мною, будь ласка, будь ласка, зі мною. Книга пророка Ісаї 33, 22. Я буду так. 33 розділ, 22. Вірш. Так, да, Ісаї 33, 22. Дивіться. Бо Господь наш хто? суддя Господь хто? Законодавець для нас. Господь то наш, і Він нас спасе. Дивіться, люди. Люди, дивіться. Кінець, да? дуже позитивний. Він нас спасе. А чому він нас спасе? Тому що він є хто? Суддя, тому що він є законодавець, тому що він є цар. Тобто, те, дивіться, те, хто він є, набагато важливіше, або воно визначає, що Бог може зробити. Коли ти в тебе є розуміння, хто є Господь, саме тому будь-який пастор, будь-який лідер, лідер домашньої групи, наставник, він завжди каже, читай Біблію, читай Біблію. Чому? Тому що ти, коли ти читаєш Біблію, ти, ти, ну, ну, да, ти навчишся читати. Якщо ти не вмієш, ти навчишся читати. Але не тому. Тому що в Біблії Бог розкриває, хто він є. Біблії, у Слові Божому, Бог розкриває, хто він є. Коли ми молимось, Бог Духом Святим відкриває нам, хто Він є. Саме тому я дуже, завжди кажу, це так нерозумно, це так ну, ну, безглуздо, це так по-дитячому молитися. Господи, зроби це, Господи, зроби це, Господи, зроби це. Бог ну, каже: Окей, я можу зробити, але ну, ти розумієш, що воно тобі треба. Ну, воно тобі треба. Я, у майбутньому на російській мові, не на українській, буде дуже складно висловитись. Хтось з вас вообще розуміє, що я говорю А, Хорошо. А хто сложно розуміє, з трудностями? У кого є трудності перевода пока? Нормально? Заходить? нормально, терпимо, да? Окей, хорошо. Слава Богу. Потому що ви не имеете права бросить камінь в мой огород. Сейчас, в мой огород. Только попробуйте. спробуйте. Да. Ну ладно. І так, друзі. Бо Господь наш суддя, Господь наш законодавець, Господь наш цар, він нас спасе. І давайте. Хто такий Господь? Хто такі Господь? Давайте дамо визначення, що означає: Бог є Господь. Що, тому що ми Господь Бог, Господь Бог, Господь Бог. Ну, а ну, а що таке? Бог Господь. І так, хто такий Господь? Той, хто встановлює закони, цінності, принципи. І єдиний має всі права. Господь, друзі, це той, хто встановлює закони. Закони. Хто встановлює закони? Чи Російська Федерація? Чи український уряд? Господь встановлює закони. Друзі. Господь встановлює закони. Той, хто все збудував, Смотрите, я зараз очень швидко. Это же так глупо. Представьте, когда любая страна принимает кучу, любая страна принимает кучу законов, слушайте внимательно, любая страна принимает кучу законов, и она думает, эти законы будут работать. Послушайте, будут работать только те законы, которые не противоречат закону Божьему. И вы ничего с этим не сделаете. Даже кто-то скажет, если а этот закон работает, он может работать 10 лет, но однажды он перестанет работать. Знаете почему? Он противоречит Слову Божьему. Только те законы. Тобто Бог е Господь, Тому що тільки Господь це є той, хто вирішує, який є закон. Тільки Він вирішує, які цінності вірні, а які цінності невірні. Тільки Бог це вирішує. Наприклад, в кого є діти, мами? Є тут мами. Хто любить своїх дітей? Ви любите своїх дітей? Сильно любите своїх дітей? Дуже сильно любите. А як сильно любите? Ну, як сильно любите? Ну скажіть. Дуже, дуже сильно. Та, да, 100%, 100%, 100%, 100%. І саме це є проблема. Тому що Господь Господь дав дітей не для того, щоб ви за них віддавали життя. Перший, за кого ми маємо віддавати життя, це він, тому що він за нас віддав життя. І бачите, це є проблема. Коли жінка починає любити своїх дітей так несамовито, що вона готова на все, навіть порушує, інколи порушує принципи і закони Божі. Тому що вона любить дітей інколи більше, ніж любить Бога. І це проблема. І саме тому ці діти, яких жінка, друж... яких жінка любить несамовито, коли він удорослій, що вони починають робити? Вони починають робити нерви. Я ж тебе любила все своє життя. А ви порушили принцип. Бога ми маємо любити більше. Опа. В смислі. Отак. Вот тому що тільки він є Господь. Тільки він, тільки його закон. Тобто я люблю своїх дітей, я люблю свою дружину, але Бога я люблю більше. Знаєте чому? Не тому, що я фанатик, не тому, що у мене там кукуха поїхала. А тому, що так заповідав Господь. Він що сказав? Любіть Господа Бога всією душею, всім серцем, всією своєю міцю. Розумінням, любіть Його. І тільки потім він каже, і тоді ближнього вже любіть, як самого себе. Замі... Зрозумійте, він не сказав другу заповідь, він не поставив другу заповідь першою. Він поставив першу, першу, а другу другою. Опа! Так а що робити? Що? Не треба любити дітей? Треба любити дітей. Але не можна любити дітей. Е, не можна робити свою любов до дітей е, вищою або ставити її вище, ніж Божі цінності і Божі істини. Бо буде страждання. Тому що ми порушуємо цей закон. А я нічого не порушувала. Порушуємо. Тому що, дивіться, дивіться. Коли ми записуємо або намагаємось переписати свої закони, в цей самий момент ми, ми вважаємо, що Господь не він, а Господь ми. А це не так. Тому церква, церква Божа, є тут церква Божа. Хто тут церква Божа? Церква Божа! Ми маємо очікувати Господа. Ми маємо очікувати Господа. Я вам скажу, коли ми збираємось разом, і хтось щось там, хтось на ногу наступив, хтось щось не то зробив, хтось порушує наш особистий простір, саме в цей час перевіряється, хто є Господь нашого життя. І знаєте, що я вам скажу? На превеликий жаль, у більшості християн Господом їхнього життя є є вони, тому що вони ображаються, вони не можуть прощати. Вони не можуть е, зрозуміти, вони не можуть вибачати, вони нічого не можуть зробити, тому що їх закони у цей момент вони не працюють. Тому що їхній закон каже, якщо тобі зробили погано, зроби у відповідь, обрасься у відповідь. Оказав, ображайся. Ти можеш, ти маєш право ображатись. А що каже Бог? Якщо Він твой Господь, він каже, якщо тебе хтось образив, що, що робити треба? Вибачати! Серйозно? І що даже не можна не можна нікому розказати про це? Тих, тихенько, щоб ніхто не почув, на вушко. А ти знаєш, що зробив пастор Іван? Я зараз тобі розкажу. Ой, легше стало, ой, легше стало. Друзі, в цей момент ми порушуємо Божий закон. Ми порушуємо його. Тому що Господь є він. І Господь, оце розуміння, що Господь є той. Ще раз давайте прочитаю. Господь це той, хто встановлює закони, цінності, принципи і єдиний має всі права. А що я, як жінка, не маю права? Не маєш. А, я, я, а що я, я, Я мати, я маю право, не маєш. Давайте я вам поясню: хто дав цю дитину тобі? Серйозно? Хто дає дитину? А я як мати маю право? Не маєш. Бо тільки він має все, всі права. Дивіться, як батьки ми лише маємо обов'язки перед державою, перед Богом. Отак, От ми не маємо права. Наступне. Хто такий цар? Цар. Той єдиний, хто править та виносить істинні, істинні вироки. Тобто, не моє, не моє власне уявлення про, то, про те, що є правильно, а чи, ні, чи не є правильним, є вірним. Так? Розумієте? Тобто, коли я кажу, що він цар, у мене таке питання: хто пам'ятає історію з Соломоном, коли принесли, принесли дитину? Кому вони принесли дитину? Вирішити. До царя. І скажіть мені, якщо б цар сказав, розрубайте цю дитину, що б зробили е, ті, хто йому служать? Розрубали б цю дитину. Живу дитину розрубати? Я розумію, що це не по-людськи, я розумію це. Але коли говорить Цар, всі виконують. Хто з вас молиться в ім'я Ісуса Христа, коли ви стикаєтеся з якою е, перешкодою в житті? Хто молиться в ім'я Ісуса Христа? Хто молиться? Хто робиться? А в мене питання, чому ви це робите? Тому що ви, ви, ви вірите, що Ісус Христос є Цар. Тому що ви вірите, коли Христос прийде і скаже дияволу, діявол, каже, пішов вон, пішов геть, дьявол що робить? Іде геть. Чому? Тому що цар так сказав. А коли ми стикаємось з Його царінням або царюванням в нашому житті, що багато людей роблять? Ну, тут я сам. Давай, ну не, не треба хвилюватись. Я сам тут зроблю. Я сам знаю. Я, я ж теж цар. Цар дуже приємно. Царьок такий. Маленький, маленький царьок. Або царьов. Ще гірше. Ну, ну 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 ти не можеш царювати, тому що коли коли ти вирішуєш, а я так вважаю. Серйозно? А хто тобі сказав що ти, як ти вважаєш, це є вірно. Ну як? Я так вважаю. Дивіться, коли ми кажемо, що я так вважаю, у цей, в цей самий момент ми ставимо себе на місце царя. Ми кажемо, це я вирішую. Ти нічого не вирішуєш. Ну нічого ти не вирішуєш. От вийдіть зараз, тут є. Можете проекспериментувати. можете проекспериментувати. Тут є дорога в нас, да? перед е, цим е, будинком є дорога. Велика дорога. Да? там три, три полоси в кожному, да? три полоси в кожному напрямку, шість полос. Вийдіть на цю дорогу і отак от станьте. Перед вантажівками, коли, котрі їдуть. Там 90 км за годину. Отак станьте. Що буде, скажіть? Зіб'є, правда? А скажіть мені, а якщо вийде поліцейський і зробить так? Всі зупиняться. Чому? Тому що він має владу. Він має цю владу. Той скаже, але Ісус сказав, владу, яку я маю, я вам даю. Так, да, Він дав владу, але та влада діє тільки в, меж, я, в межах Його істини. Вона не діє. Дивіться, влада Ісуса Христа не працює поза межами Його істини. Тобто ти не можеш прийти і сказати, владою, властю імені Ісуса Христа, віддай мені гроші. Бо я цар, Він сказав, що я можу. Так воно не працює. Воно взагалі так не працює. Тільки в межах того, що говорить цар. Якщо він є цар, а якщо він не цар, то ви дуже будете здивовані, коли ви будете про щось просити, а Бог не буде відповідати. І ми будемо ображатись на Бога, Бог, чому ти не відповідаєш? Чому я стільки молюсь? Ну, тому що є деякі речі, які він просто не хоче, щоб вони були І все. І третя, третя, дуже важливе е, розуміння, яке Бог хоче відкривати нам про себе. Він хоче відкривати. Давайте прочитаємо місця е, місце з писання. Пісня над піснями. Мені подобається українською мовою, як це звучить. Е, російською піснь пісні». Ну, так. А тут пісня над піснями, тобто сама хітова пісня. Я б сказав так, назва цієї розділу Біблії хітова пісня, 2.10. Хітова пісня, 2.10. Дивіться. Мій коханий озвався і промовив до мене: Уставай же, подруга моя, моя красна, і до мене ходи. Дивіться, коли ми розуміємо, хто знає, що це, це не про е, відносини з чоловіком та дружиною. Знаєте, да? Це ця е, книга про кого? Ця книга про Бога та Церкву, наречену Христа. Наречено Ісуса Христа, і Він каже: коханий озвався. Що це означає? Він повернувся. Він звернувся до неї. Що відбулося на Христі? На христі Христос повернувся. Він повернув все небо, Він повернув всі небеса до землі. Він повернув до нас всі небеса. І Він каже: Уставай, подруга моя, моя красна, тобто моя красива, красива, гарна, дуже сама, сама. «Іди до мене, до мене ходи. Сьогодні Бог те саме Він каже. Він каже. Що коли ти попадаєш в скрутне становище, у скрутне становище, що Бог очікує від церкви? Що Бог очікує від кожної людини? Щоб вона йшла до кого? До Бога? Хто з вас колись після вашого навернення до Бога, після покаяння? Хто з вас грішив та падав? Що точно не хочеться робити після цього? Йти до Бога. Тому що ми не знаємо Його як коханого. Ми не розуміємо його, як коханого. Ми не сприймаємо його як коханого. Коханий, той, хто кохає по-справжньому, він пробачає. Він приймає не тому, що ти добрий, не тому, що ти поводиш себе класно, а він пробачає, тому що він тебе кохає. Хто пробачає своїх дітей? Чому ви їх пробачаєте? Тому що любите. Дивіться, ми пробачаємо тих, кого любимо. Коли ми перестаємо любити, що ми робимо? Ми перестаємо пробачати. Ми кажемо все. Годі, досить, не буду. Чому? Тому що ми перестали любити. Коли церква, коли люди перестають, коли віруючі люди перестають сприймати Христа як свого коханого, у цей самий час в нас починаються качелі з Богом. Ми починаємо торгувати знаєте таке торгувати з Богом. ми починаємо казати, Якщо ти зробиш, то я буду, якщо то, якщо те, якщо так, то то. Серйозно? Хто вам сказав це? Гойдалки такі. У мене питання, я знаю, пастор Іван завжди запитає запитання. Хто з вас е, вважає або розуміє, що, що віруючі люди, віруючі, діти Божі, християни, мають служити Богу? Хто так вважає? В мене до вас питання: а чому ми служимо Богу? Тому що ми йому любимо. Ми знаємо, що Він любить нас, і ми знаємо, і віримо, що ми любимо Його. Так? Той, хто любить, той що діє. Сьогодні ми е, співали цю пісню: дій. Тому що він Бог твій. Якщо він твій Бог, якщо він твій коханий, то ти будеш діяти. Дивіться, коли моя дружина, коли моя дружина каже, мені треба допомога, я не я не питаю, а, ну давай згодимо, які там, а, давай будемо розмірковувати, давай будемо договарювати Зараз що ми будемо робити? Якщо їй треба допомога, встав, пішов, допомагаю. Чому? Не тому, що ну, їй же ж треба допомога. Навіть якщо вона мене не просить про допомогу. Наприклад, сьогодні вранці вона там щось з волоссям собі робила. Ну, там жінки, ви знаєте, ви робите щось з волоссям Там, випрямляєте, потім накручуєте, потім знов напри... випрямляєте, потім. Ну, це таке питання, у мене повний аут в цьому. Ну, вона щось зробить з волоссям. Я підходжу і кажу, що тобі зробити на сніданок? Чому я це питаю в неї? Ну, в мене ж немає такого обов'язку. Нема. А чого я должен служить? Ти должен служить, потому що ти не любиш Бога. А якщо б ти любив Його, ти б хотів служити. Все легко і просто. Бачите? Тобто, дивіться, три сутності, три, три істини про себе, про свою сутність Бог відкриває сьогодні в церкві. Які ці сутності? Перша. Він є Господь. Він є друга. Цар. І третє, він є. Три прості такі речі. І я хочу вам дати такий бонус, маленький дуже бонус. Чому це позитивно? Чому це круто? Чому це класно? Що відбувається, коли ми коли церква обирає Бога Господом царем та коханим? Перше, Господь визначає закон твого життя та твого майбутнього. Коли ти обираєш його Господом, Він обирає або Він визначає закон Твого майбутнього. Що буде з тобою в майбутньому? хто вірить, що в майбутньому ми будемо з Богом у вічності А чому ми це віримо? Тому що Він є Господь. Якщо Він Господь, то обираючи його Господом, я обираю своє майбутнє. Друзі, не обирайте більше Януковича. Тому що ви обираючи його, обирайте таке майбутнє. Ну, ну так Ну що не так? Обирай Господа. Друге. Коли ми обираємо його царем, цар захищає життя тих, для кого він є Господом. Так чи ні? Хто молиться, Господі, захисти мене? 90 й псалом. Чому? Тому що ми віримо, що Він є цар. І третє, коханий, коли ми обираємо його коханого, коханий оточує піклуванням життя тих, для кого він відкрив своє серце. Хто розуміє, що Бог піклується про нас? Він піклується про мене. Не тому піклується, що він має піклуватись. І я піду у соцслужби, і я на нього напишу заяву, якщо він не буде про мене піклуватись. Це не те, ну це не той вимір. Це не той вимір. Тей той вимір, це між батьками та дітьми, там, між дружином, чоловікою і так далі. Ні. У цьому вимірі, якщо ми обираємо його коханого, якщо ми віримо, якщо ми маємо ці... Відносини з ним, як з коханим, то ми маємо розуміти, що Він і піклується про нас. Але він очікує, що ми, як ті, хто кохає, кохає його, любить його, ми будемо теж, що робити? Піклуватись про його. Так чи ні? Бо любов в одні ворота не працює. Ну, просто щоб ви знали: любов в одні ворота називається содержанка. І воно так не працює з Богом. І так, дорога церква. Як ми маємо, що означає, що, що це є? Що означає жити, жити з Господом, який є Господь, цар і наречений? Три прості речі. Перше, це означає, що треба робити? Навчитись підкорюватися його господству, його істині, Його закону. Дійсно підкорювати, підкорюватись, а не робити це тільки тоді, тоді, коли це є прийнятним до нас. Підкорюватись. Знаєте, Інколи дружина каже, давай, давай, кажи, кажи. Я все одно зроблю по-своєму. Можливо, з вашим чоловіком це ну, спрацює. А хто розуміє, що з Господом це не спрацює? Підкорятись. А що підкорятись? Я же, ми не раби, раби не ми. Рабів до раю не пускають. Ну, тільки рабів туди і пускають, байзової. английское было. Рабів только дураю и пускают. Только те, той, кто может научиться подкорюваться. Подкорюваться. А чего я маю подкорюваться? не Знаете, я сегодня прочитал утром интересное место из Писания. Просто трэш. Не так сейчас российскую, чтобы было зрозумели. Вы знаете, что сказал Бог Еве, когда она согрешила с Адамом? Он сказал ей, говорит, о том, что ты будешь подчиняться мужу. Вот, смотри, сказал как проклял. Он сказал, ты будешь подчиняться мужу. И смотрите, против чего война идет в семьях. Ви розумієте? Всі прокляття розрушені Христом на Христі. Саме тому тепер я, Господиня, в домі. Ні. ні, друзі, це так не працює. Спочатку чоловік, а потім друже, так написано. Але, але цьому важко підкорюватись, так? А, а якщо, а якщо я йому сказала, що підкорюсь, але не підкорююсь, це вважається підкоренням чи ні? Це не вважається підкоренням, чи вважається самообманом? Воно так не працює, люди. Воно так взагалі не працює. Підкорення жінки до чоловіка не є прокляттям. А це є да, да, да да Да-да-да. Друге, друге, що означає, наприклад. Сприймати його як царя. Що це? Навчитись слідувати його шляхом, а не намагатись вести Бога своїми шляхами. знаєте я по-русски скажу так проще мені буде чесно Видить Бог. ми їхали з пастором Іваном в цю поїздку. Це вообще интересная це історія Я йому говорю: ми здесь ездили. Мы, мы едем через какой-то город. Мы здесь ездили. Он говорит, мы здесь не ездили. Я говорю, мы ездили. Я помню этот магазин. Нет, мы здесь не ездили. Я говорю, я вот этот магазин помню. Нет, мы здесь не ездили. Я такой, знаете, говорю, Господи, помоги мне ему доказать. Слушайте, слушайте. Я говорю, предвижу, сейчас мы проедем несколько километров и там будет заправка, через которую мы сможем выехать на параллельную дорогу и там будет трасса. Он говорит, мы здесь не ездили. Мы проезжаем три километра, там заправка, выезд. Вы бы видели лицо пастора Ивана, он потух вообще. <ррик> о, слушай, о, вот у него потом всю дорогу он говорит, как мы сюда попали? Я говорю, ну ты же веришь, что мы здесь были? Я говорю, а доказательства неопровержимые. Я говорю, я здесь был. У него, может вы не со мной здесь были? Я говорю, нет, мы не могли здесь быть, мы были здесь только с тобой. Потому что мы там были только с тобой, ни с кем еще там не были. И тут он понимает, смотрите, тут он понимает, что что-то не то. У него потом всю дорогу был один вопрос, как я туда попал. Слушайте, я почему этот пример привожу? Вы никогда не задавали себе вопрос, почему иногда мы Богу задаем вопрос, как я сюда попал? Почему со мной это произошло? А потому что не надо пытаться Бога тянуть своим путем. Не надо его туда тянуть, он не хочет там ходить. Не хочет он там ходить. Я тобі потім перекладу. Я тобі потім перекладу. Да, Сурже переводить. Не хоче, дивіться, Бог не хоче, він не хоче, щоб ми ходили його шлях, щоб він ходив нашими шляхами. Він хоче, щоб ми навчились ходити його шляхами. І це визначає, що він є цар в нашому житті. Тобто, він є цар тоді, коли я йду його шляхом. Дивіться, багато людей. Ну, я нічого не маю проти. Ще раз кажу. Я нічого не маю проти тих людей, які там переїхали чи переїжджають там. Ну окей, все добре. Я всім їм задаю тільки одне питання. Перед тим, як ти переїжджаєш, ти молився чи ні? Чи веде туди тебе Бог? Ну, це ж дуже просте запитання, скажіть? Так чи ні? Ну, хто розуміє, що я віруюча людина, то перш ніж я роблю життєвий якийсь крок, я маю що робити? Молитися і пізнавати волю Божу. Ну, я вважаю, що так для мене буде краще. Ну, окей, я з тобою погоджуюсь. А куди ти упакуєш Бога? Ну, В мене питання. Як ти упакуєш з собою Бога? Куди? Багажний відсік, ручна кладь, косметічка. Чи виконку. Куди, куди ти його запакуєш? Як ти змусиш його йти твоїм шляхом? А Богу що, Бог що не розуміє? Та він все розуміє. Він все розуміє, але спитай його. Може він скаже так, але ти спитай. А що він може сказати ні, якщо я вважаю так? Може сказати. Інколи може сказати. Кому Бог колись казав ні? А хто тепер розуміє, що це була ну, гарна відповідь? Це було круто. Коли Бог каже ні, це непогано. Це завжди добре. Завжди добре, коли Бог каже ні. Тема проповіді. А нам треба виконувати, а, а не хочеться. Ай-ай-ай, як ай, ай, не хочеться. Да. І третє, третє, як це навчитися, як це ходити, коли він твій коханий? Це вчитись будувати відносини з тим, хто є нашим майбутнім, нашою вічністю і самим нашим серцем. Дивіться, люди. Хто будує стосунки? Хто з вас будує е, сім'ї? Хто будує з вас стосунки з чоловіком або з дружиною? Хто будує стосунки? А чому ви? Ви ніколи не замислювалися, чому ми будуємо стосунки? Тому що ми розуміємо, що нам жити разом ще довго. А хто з вас розуміє, що з Богом ми будемо жити вічність? То треба з ним будувати стосунки чи ні? І треба будувати стосунки, навіть, будувати з ним стосунки навіть важливіше, ніж будувати стосунки з власним чоловіком або дружиною. Отака От штука. Скажіть мені тепер, будь ласка, закінчуючи цю проповідь, перш ніж ми помолимося, скажіть мені, відпові... можна ще раз, да, тема є. Скажіть мені, будь ласка, церква, яка очікує Господа царя та коханого, скажіть мені, будь ласка, якою буде ця церква? Чи буде вона сильною, потужною? Чи буде вона чистою? Чи буде вона прозорою? Чи буде вона, я не знаю, як буде по-українськи, простіті, не лукавою? Вона буде. Вона буде саме такою. Саме тому церква, я дуже прошу нас з вами, всіх, давайте ми ще раз, і ще раз, і ще раз потім переслухайте цю проповідь. Я вірю, я вірю, що Господь щось хоче сказати сьогодні до вашого серця. Але, будь ласка, не переслухайте цю проповідь, щоб з'ясувати, з чим ви не згодні. Тому що я вам одразу кажу, ви можете бути не згодні зі, всі, зі всім. За всім, будьте не згодні. Це ваше право. Але я знаю, що тільки він є Господь. Амінь. Тільки Він є цар. І тільки Він є коханий ну, коханням нашого серця. Давайте зараз помолимось. Схиліть свою голову, давайте будемо молитись. Дорогой Небесный Отец, во имя Иисуса Христа, Боже, мы сегодня благодарим Тебя. Мы благодарны Тебе, Господь, за это простые истины, такие глубокие, такие важные истины. Господи, так часто мы хотим сделать многое, мы пытаемся бежать, мы пытаемся делать, вместо того, чтобы сделать в первую очередь самое важное, измениться самим. Господь, точно так же в наших взаимоотношениях с Тобой так часто мы хотим, чтобы Ты сделал что-то, вместо того, чтобы остановиться и познать, каков есть Ты познать тебя, узнать тебя, обнаружить тебя, понять тебя, осознать о том, что ты есть Господь всего, осознать о том, что ты есть Царь, который держит все в своей руке, осознать о том, что ты есть наш возлюбленный. Боже, я прошу тебя сегодня о милости и благодати для того, чтобы каждый из нас мы могли действительно понимать и осознавать, какой ты есть. Спасибо тебе, драгоценный Небесный Отец. Во имя Иисуса Христа. Аминь.